Вітаю вас, шановні друзі, слава Ісусу Христу! Сьогодні, 1 лютого, Свята Православна Церква звершує пам'ять святителя Марка, митрополита Ефеського. Це була видатна людина, видатний інтелектуал свого часу. Він був наближений до двору візантійського імператора. І з ім'ям святителя Марка пов'язана дуже яскрава, видатна, я б сказав, подія і в історії Православної Церкви, і в історії Римо-католицької Церкви, а точніше, в історії їхніх взаємин. Мова йде про так званий Ферраро-Флорентійський собор, на котрому Марк Ефеський приймав участь, і я хотів би більш докладно розповісти про цю дійсно видатну подію. Цей собор було розпочато у 1438 році у італійському місті Феррара, а через рік його було перенесено у місто Флоренцію, тому він отримав, власне, таку назву Ферраро-Флорентійський. Метою цього собора було об'єднання католицької церкви із православною церквою, точніше, по суті, поглинання католицизмом православ'я. На соборі були присутні більше ніж 700 єпископів, папа римський Євгеній IV, візантійський імператор Іоанн Палеолог. Тобто це була дуже потужна, дуже масштабна подія, котра абсолютно не уступає давнім Вселенським соборам. Зрештою, після тривалих консультацій собор прийняв рішення про об'єднання православ'я і католицизму. Документ про це було підписано 5 липня 1439 року. І лише одна єдина людина, герой сьогоднішнього дня, святитель Марк Ефеський, категорично відмовився підписувати цей документ. Коли папа римський Євгеній IV запитав своїх підлеглих, своїх помічників, а чи всі православні єпископи підписали документ, йому сказали: «Підписали всі, один Марк не підписав». Тоді папа римський сказав: «Тоді ми нічого не досягли». Тобто Марк Ефеський був настільки авторитетною людиною, що відсутність його підпису, по суті, нівелювала і зводила на нівець всі домовленості. Зрештою, згодом так і сталося. Простий народ не сприйняв ось цю, по суті, зраду православ'я, котру звершили єпископи того часу. У Константинополі духовенство відмовилось поминати у молитвах візантійського імператора, котрий сприяв цій зраді. На Русі дуже войовничо зустріли митрополита Ісидора, котрий був на соборі і підписав це рішення. Його спочатку заточили в Чудов монастир на 3 дні, після чого він змушений був взагалі тікати до Риму і там шукати прихисток від гніву народу Божого. Тому ми можемо сказати, що незважаючи на те, що формально це рішення було підписано про об'єднання католицизму і православ'я, воно не пройшло, тим не менш, загальноцерковної рецепції, тобто сприйняття народом Божим. Тому сьогодні рішення цього собору сприймаються в православній традиції як таке собі історичне непорозуміння, котре, слава Богу, не мало масштабних наслідків після себе. Тим з вас, дорогі друзі, хто хотів би більш детально, більш докладно дізнатись про перебіг Ферраро-Флорентійського собору, я хотів би порадити прочитати ось таке дуже серйозне і, по суті, єдине джерело, з котрого ми дізнаємось про перебіг цього собору. Ця книжка належить авторству Сільвестра Сиропула, і вона так і називається «Спогади про Ферраро-Флорентійський собор у 12 частях». Тут Сільвестр описує детально все, що відбувалось, і я думаю, тим з вас, хто хоче детально про це дізнатись, ця книжка дасть абсолютно вичерпну інформацію про те, що ж там відбувалось насправді. Взагалі, Марк Ефеський підтверджує те, що в історії, зокрема в церковній історії, роль особистості є неабиякою. Святитель Марк Ефеський, по суті, один протиставив себе більшості єпископату. І згодом церква визнала, що саме він був правий, а не більшість тих, хто були присутні на цьому соборі. Завершити сьогоднішню нашу бесіду я хотів би словами архімандрита Амвросія Погодіна, котрий є автором чудової книжки про святителя Марка Ефеського, і він, зокрема, в цій книжці пише наступне. У нинішній період людської історії, котрий справедливо можна назвати віком моральних компромісів, нам особливо необхідно усвідомити цінність нашого православного вчення і догматів, з яких ми нічого не можемо віддати, ми нічим не можемо пожертвувати, або допустити будь-який компроміс без того, щоб не відступити тим самим і від істини, і від вічного життя.
Тому, дорогі друзі, я щиро бажаю вам в сьогоднішній день пам'яті святителя Марка Ефеського, ревного захисника православної віри, бажаю вам любові до власної православної віри, до своєї рідної християнської традиції, але при цьому, звичайно, поваги до всіх інших християнських традицій. Хай Господь всіх вас береже, мудрості вам і Божої допомоги в усіх сферах вашого життя. Всього найкращого!